Доброго ранку всім в Україні. Конічіва з Японії. Вдячний за можливість взяти участь у сьогоднішньому заході і презентувати нашу корпорацію і її внесок у роботу щодо відновлення України. Дякую вам за можливість взяти участь у цій науково-практичній конференції 2023 року. Джейка, мій департамент. Ми займаємося питаннями регіонального розвитку, і я очолюю один із відділів. Наш відділ займається двома головним чином проектами щодо відбудови України. Перше – це те, що стосується відновлення та відбудови України. Тут є два компоненти. Перше – це формування політики відбудови України і реагування на найнагальніші потреби, що існують в Україні у цій галузі. Йдеться перш за все про регіони, які зазнали особливої руйнації. По-друге, це надання допомоги в обладнанні та машинерії для України у плані відновлення. Третє – це підготовка проєкту на грант. Японський уряд виділив більше 400 мільйонів доларів, в тому числі на різні сектори, і відбудову, на забезпечення комунальних послуг. І вже почали закупку цього обладнання і підготовку цієї роботи. Друга мета цієї роботи – це відновлення. І, як правило, це робиться на етапі будівництва. І ми вже почали підготовку до цього проєкту. Проєкт почався в 2023 році, в березні. Імплементаційними агенціями є Міністерство землі, інфраструктури, Міністерство енергетики і місцеві муніципалітети. І вони на таких територіях втілюються, як Київ, Одеса, Дніпро, Харків, Херсон і Миколаїв. Наш проєкт десь включає роботу в цих регіонах. І два моменти зосереджені на відбудові і реструктуризації, питання з інфраструктури, забезпечення життя людей у воєнний час, а також підготовка інфраструктурної підтримки, яка робить свій внесок в покращення життя людей, щоб вони відчували, що не відчували себе відокремленими під час відновлення і реконструкції. І ще важливе співробітництво – це наше співробітництво в сфері геопросторової інформації. Ми розпочали нашу співпрацю у 2022 році. У нас був проєкт з розвитку потенціалу використання національної інфраструктури геопросторових даних. Підтримка прискорення ефективності геопросторової інформації, робота над наданням необхідного обладнання для швидкого відновлення і відбудови,
також швидке забезпечення швидкої закупки, транспортування, обладнання, і цей проєкт також спрямований на оновлення геопросторової інформації на місцевому рівні, а також що здійснюється також місцевими компаніями. Геопросторова інформація міських територій була оновлена в Японії для того, щоб підтримувати операції. Ми також підтримали надання обладнання у 2023 році. Також в жовтні 2022 року почалася ця робота. І потім було зараз відбувається оновлення геопросторової інформації, а також для координації цієї діяльності проводяться регулярні зустрічі в режимі онлайн. Це важлива сфера для відбудови. Ми знаємо, що поточні топографічні карти були підготовлені ще в 70-ті роки, і тому наша мета полягає в тому, щоб якомога швидше прискорити роботу з відбудови і реконструкції. Ми підготували дані по довоєнним топографічним картам, а які потім дозволили прискорити і покращити ефективність втілення планів з реконструкції. І це була міська територія. Дуже важливими ці карти є для підготовки концепції. Зараз ми також підтримуємо роботу над підготовкою матеріалів для відбудови. Маємо гарні зв'язки з цими містами, обговорюємо, як допомагати їм реконструкції і відбудові. Я для подальшого пояснення я хочу передати слово пану Ямаді, який є імплементаційним партнером нашої компанії.